6 травня у Прилуках розпочали косіння трави. До виконання цих робіт приступили працівники комунального підприємства «Міськсвітло», адже у 2021-му дане виробництво стало переможцем тендерної процедури на предмет покосу трави у Прилуках. Розпочали виконання умов тендеру із центральної частини міста. Далі покіс трави здійснювався поблизу Прилуцької центральної міської лікарні, потім вулиця Гвардійська. Станом на 12 травня комунальники працюють у мікрорайоні м'ятно-дослідної станції, а саме приводять до ладу в'їзд в місто. Разом із «Міськсвітлом» на даній ділянці працюють і двірники комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». Вони надають посильну допомогу у прибиранні вже скошеної рослинності. Наше підприємство долучилося до прибирання по місту. Працівники комунального підприємства скошують траву на прибордюрній зоні, і наші працівники її згрібають, прибирають і грузять на трактори. Хочемо, звичайно, щоб наше місто було красивим, і це добра така справа, тому ми долучилися до цього. Я думаю, що кожен, якби із нашого міста долучався до таких справ, то наше місто було красиве і гарне. Дійсно, підтримувати чистоту та дбати про благоустрій рідного краю – завдання як комунальників, так і мешканців. Отож, спільними зусиллями ми можемо зробити кожен куточок рідних Прилук прекрасним.